У Сарненському районі водій збив велосипедистку і з місця пригоди зник. Це сталося неподалік райцентру на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів. 65-річну Любов із закритою черепно-мозковою травмою та переломом ключиці госпіталізували в реанімацію районної лікарні. Тим часом працівники ДАІ відшукали водія втікача. Ним виявився 35-річний Руслан, який проживає у Сарнах. Чоловік, розповіли у відділі ДАІ, керував автомобілем ВАЗ-2107. Чому він залишив травмовану жінку на призволяще, наразі водій пояснює слідчі міліції.